Місяць тому медичний канабіс перестав вважатися в Україні наркотиком. Але це не значить, що на кожному куті тепер можна купити марихуану. Ні, це взагалі не про це. Більш того, навіть медичний канабіс дозволили не весь і не всім. Що змінилося за місяць після легалізації? Чи можна купити препарати на основі коноплі в аптеках? І чи справді Україна їх дозволила? Розбираємо за 5 хвилин. Це та сама постанова Кабінету міністрів. 43 слова, які мали б змінити ставлення до медичного канабісу в Україні. Але, по суті, не змінили нічого. Та про все по порядку. У квітні уряд дозволив використання двох лікарських препаратів на основі медичного канабісу – набілон та набіксімолс. Набілон – це синтетичний канабіноїд. Його активну речовину синтезують в лабораторії. Це засіб проти блювоти, який приймають хворі на рак, щоб зменшити побічні ефекти хіміотерапії. Другий препарат – набіксімолс – природний. До його складу входить екстракт канабісу. Це спрей, що допомагає зняти біль та спазми при розсіяному склерозі. Хоча головний санітарний лікар України Віктор Ляшко заявив, що перелік хвороб, в разі яких ці препарати можуть допомогти, ще більший. Епілепсія, псоріаз, хвороби Альцгеймера і Паркінсона, депресія та посттравматичний синдром. Але є нюанс. Один препарат коштує $2000, а інший – 650. Чи зможуть українські пацієнти собі це дозволити? Ми не впевнені, що міністри про це подумали. Що насправді ухвалив Кабінет міністрів? Уряд розширив перелік наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів, обіг яких дозволено з обмеженнями. Таке час від часу трапляється. Обмежений обіг – це значить, що їх можна використовувати лише у формі лікарських засобів і за приписом лікаря, а ще у формі субстанцій, призначених для виробництва ліків. Тобто не можна купити медичний канабіс, бо вам просто хочеться. Що таке взагалі медичний канабіс і чим він відрізняється від марихуани? Якщо пропустити курс хімії і сказати все простими словами, то конопля – це рослина, а марихуана – суміш її подрібнених частин. В конопляних листях є два основних компоненти – психоактивний тетрагідроканабінол і ненаркотичний канабідіол. І саме з нього роблять більшість терапевтичних препаратів. Тобто заторчати після прийому не вийде. Але паліативним пацієнтам і хворим на рак потрібен саме тетрагідроканабінол, бо лише він може полегшити їхній біль та страждання. Ну і ще не варто плутати лікарську та промислову коноплю. У промисловій немає психоактивних сполук. З неї роблять їжу, косметику, тканини, будівельні матеріали і паливо. Та це вже інша історія. Чи може все це призвести до того, що на вулицях будуть курити траву? Ні, не може. Легалізація медичного канабісу не має жодного відношення до наркоманії. Навіть у найсміливіших мріях прихильників легалайзу йдеться не про вільний продаж суміші для куріння. Поки що взагалі дозволили не всю медичну марихуану, а лише деякі ліки, що містять речовини, отримані з канабісу або імітуючи його дію. Завдяки селекції реально вивести сорти, непридатні для кайфу, але які можна використовувати в медицині. Повертаємось до українського легалайзу. Народний депутат Данило Гетьманцев заявив, що рішення уряду в такому вигляді не зіграє на користь наркобізнесу. А його колега Давид Арахамія додав, що медичний канабіс будуть продавати за так званим червоним рецептом, як і опіати. Але за місяць після легалізації набілон та набіксімолс так і не з'явилися на полицях аптек. Принаймні, нам знайти не вдалося. Натомість в соцмережах обговорюють, як їх замовити з інших країн. Цей легалайз – яскравий приклад того, як надія сотень тисяч пацієнтів змінилася на відчуття, що їх знову надурили. А у спільноті рішення уряду вже прозвали податком на біль та вимагають прийняття нормального закону для Софійки. Хто така Софійка? Це маленька дівчинка, тіло якої щодня скручують судоми. Вона страждає від важкої форми епілепсії, їй допомагає тільки канабіс. Історія Софійки стала відомою на всю країну, хоча таких діточок в Україні близько 20 тисяч. Плюс мільйони хворих на рак, розсіяний склероз, хвороби Альцгеймера і Паркінсона, ПТСР, депресію, глаукому. Легалізація медичного канабісу мала б захистити їхнє право жити без болю. Адже зараз поліція може переслідувати пацієнтів, які наважилися лікуватися препаратами з коноплі.
Історія маленької Софійки спричинила появу цілого руху, що вимагає дозволити науковцям досліджувати, фермерам вирощувати, фармацевтам робити ліки, лікарям призначати їх, а пацієнтам полегшувати біль завдяки медичному канабісу. Але такого закону досі немає. Замість нього прийняли постанову, яка, по суті, мало що змінила. До речі, в опитуванні, ініційованому президентом Зеленським минулої осені, з 5 мільйонів українців, що відповіли на запитання, легалізацію медичного канабісу підтримали майже 65%, а проти були менше 30%. А як у світі? Всесвітня організація охорони здоров'я визнала лікувальний потенціал коноплі. А США, Канада, Ізраїль і майже вся Європа давно використовують канабіс в медичних цілях. Є різні способи вживання таких ліків – таблетки, мазі, масла і, так, куріння та дихання парами. Серед пострадянських країн канабіс легалізувала лише Грузія. У 2018-му там дозволили вживати марихуану, але покупати та зберігати її не можна. До справжньої легалізації медичної марихуани в Україні ще дуже далеко. Поки що уряд дозволив лише два конкретних препарати, що містять тетрагідроканабінол і канабідіол. Але крига з кресла, і це рішення можна вважати першим кроком до справжнього легалайзу. А поки, нагадаю, що за діючим законом за виготовлення, зберігання та розповсюдження марихуани передбачена відповідальність. Якщо менше 5 грамів – штраф, а якщо більше – 3, а в деяких випадках – і до 8 років тюрми.